В Одесі кілька приватних та відомчих котелень, зокрема й Одеського нафтопереробного заводу, досі не отримали номінації на поставку газу. Комунальні котельні підключено, однак є проблеми з ОСББ і відомчими котельнями. За словами віцемера Анатолія Орловського, мерія запропонувала власникам котелень укласти договір з комунальними підприємствами для подальшого обслуговування міста. Я считаю, что это самый правильный выход из ситуации, потому что те собственники или те ведомства, которые сегодня не в состоянии заниматься эксплуатацией и выработкой тепловой энергии, они, наверное, должны обратиться к нам с просьбой передачи этого оборудования, этих котелен на баланс местных советов, то есть нашему коммунальному предприятию для эксплуатации. Там спорные вопросы, там же не платежи и так далее, но мы с этими задачами справляемся, и наши все 144 котельные, которые обслуживают коммунальные предприятия теплоснабжения, были вовремя включены. Віцемер Анатолій Орловський додав, що основна проблема у тому, що котельнями не виконуються договірні відносини з «Нафтогазом». Їх рахунки не оплачуються згідно з графіком. Наприклад, така проблема у котельні «Метастрой», яка опалює 3 будинки по вулиці Парковій, через що у четвер жителі цих будинків перекривали вулицю Грушевського. Також жителі Шкодової гори досі залишаються без опалення.